Голос жінки має силу. Саме під такою назвою проект презентували в Ужгороді. Він стартував у рамках програми по відновленню миру і діалогу для внутрішньопереміщених жінок. І одним із елементів, який ми хочемо, наших учасників, это блогерство. Мета проекту – посилення професіоналізму лідерів громадських організацій в онлайн-правозахисті, блогерстві, участі жінок у вирішенні конфліктних питань на місцях. Жінки братимуть участь у різноманітних тренінгах. Вже навчалися, як стати блогером, техніці вирішення конфліктів. Крім того, чекають учасників і тренінги про те, як відкрити інноваційний бізнес онлайн. Жінки-переселенки кажуть, це питання дуже актуальне. По суті, все сводиться к постоянному фінансовому істочнику доходу для житті. Кожна сім'я переселенців повинна заробляти вдвоє більше, ніж місцевих жителів, учитывая те, що вони знімають, орендують жилье. Обращалось доволі багато людей неоднократно. Большая категория людей, которая приходит за гуманитарной помощью. Они ее ждут. Это, знаете, такие потребительские настроения. До програми залучили організації в 5 регіонах – Донецький, Луганський, Кіровоградський та Дніпропетровський. Закарпаття стало 5-м. І не дарма, адже з окупованої території до області переселилися майже 5 тисяч осіб. А 70% переселенців – це жінки. Це проблема житла, яка, на жаль, не вирішена на рівні державному. І все те, що робиться, воно робиться особисто людьми, тобто люди самі вирішують свої житлові проблеми. Це проблема працевлаштування. І правильно ви кажете, що всі ті грантові програми по відкриттю власного бізнесу або там якоїсь маленької справи, вони дуже більше йдуть туди, де більша кількість людей. Головний же акцент проекту – виконання приписів ООН. Стати ж учасником програми може кожен охочий.